Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вечірнє ефір на обласному телебаченні Галичина. Наступних 35 хвилин присвячуємо темі Степана Бандери, оскільки це дням відзначаємо 60 років з часу його загибелі, вірніше розстрілу. Власне, про символізм постаті Степана Бандери будемо говорити з сьогоднішніми гостями, які завітали до нашої студії. Також долучаємо вас за допомогою телефонів, за допомогою мобільного зв'язку. Власне, номери телефону з'являються на ваших екранах. Телефонуйте, задавайте свої запитання, абсолютно свої думки щодо сьогоднішньої теми. Ну, а гості до нас сьогодні завітали наступні. Це Ярослав Коричук, історик, директор музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Доброго вечора. Доброго вечора. І Мирослав Кош, інформаційний аналітик, кандидат історичних наук. Отже, панове, постать Степана Бандери символічна була і залишається до сьогодні в зв'язку з останніми історичними подіями останніх років. Це російсько-українська війна. По-новому трактуються історичні події, знову ж таки, які були пов'язані з Степаном Бандерою. Власне, як ви бачите оцей символізм історичний, який просягається до сьогоднішніх наших днів? Давайте розпочнемо з Мирослава. Ну, символізм. По-перше, ім'я, не тільки ім'я, але й дійсно діяння Степана Бандери і всієї сім'ї Степана Бандери, включаючи з батьком і з братами, це героїзм. Це героїзм, і це приховати дуже важко. Саме тому, що така от, дійсно ця сім'я ціла мала таке от безкорисливе служіння Україні і смерть за Україну, саме тому так люто ненавидять вороги. Тому що цей приклад дуже важко сховати. І саме тому так завжди хотіло б плювати ім'я саме Степана Бандери. Плюс хотілося б ще отак зразу вже таку ж, по чому символізм? Спочатку в Російській імперії ще рух незалежних, ну, українців, які хотіли незалежність, називали мазепінцями. Потім петлюрівцями, а потім бандерівцями. І символізм, до речі, в доволі нетрадиційних прізвищах. Бо ні Мазепа, ні Петлюра, ні Бандера не є Мельник, Шевченко чи якийсь там Стефанів. Розумієте? Наприклад, і саме отакі незвичність імен помагало цим московитам створювати якийсь такий демонічний образ оцих українських націоналістів, так, які вони успішно створювали для своєї публіки, ну і для не дуже розумної публіки тут. От, власне, от тому є така от в семантиці, в цих прізвищах. Скажімо ж, був Мельник і Мельниківці, але ж якось Мельниківець не звучить так гостро і страшно, правда? А навіть російські колаборанти власівці. Якось також воно не має такого звучання. Воно звучить доволі буденно, а от, власне, мазепинець, петлюрівець, бандерівець, от звучить дивно. Оце в цьому також ще таке питання, чому воно дуже добре йшло в інформаційному полі і в пропагандистському фоні. Ярослав. Ну, що хочу сказати. Перш за все, в принципі, прізвищем Бандери назвали весь український визвольний рух середини ХХ століття. Так, це вояки Української повстанської армії, збройно підпілля організації українських націоналістів. Звичайно, що радянська пропагандивна машина створила своєрідний міф навколо цієї особистості для того, щоб продемонструвати, кажуть, своїм громадянам про те, що учасники визвольного руху, кажуть, є там прихильниками нацизму і так далі, створили найбільший такий міф про те, що Степан Бандера – це такий прихильник Гітлера, людина така кровожерлива, людина безпосередньо ось така вбивця і так далі, і так далі. Хочу сказати про те, що цей міф побутує сьогодні. Його успішно використовує російська пропаганда для того, щоб навіть лякати і своїх громадян, і певну частину українців, які не знають про цю постать. Найбільша проблема – їх просто не володіють інформацією. І хочу сказати, що події, які розгорнулися на Донбасі, одним із міфів, які використовувала успішно російська пропаганда для розпалювання війни на Донбасі, це був міф про злих бандерівців, які прийдуть з Західної України у ось цей край Донбасу, які будуть впливати на мову, на культуру, будуть вас переслідувати і так далі. Тому російська пропаганда і по сьогодні його успішно використовує, лякаючи своїх громадян. І в першу чергу хочу сказати, що напевно, що зараз в Росії матері швидше лякають дітей не бабайом, а злим кривавим бандерівцем, який прийде і забере їх. Звичайно, що в даній ситуації наше основне завдання – це інформувати суспільство, розкривати історію життєпису, діяльності Степана Бандери, і тоді ми позбудемося ось цих багатьох міфів,
які були створені навколо цієї особистості. Я хочу такий яскравий приклад. У нас доволі часто, особливо останній період, коли почалася війна і коли російська пропагандинна машина стала всіх українців називати в будь-якому куточку України бандерівцями, якраз великий потік відвідувачів з півдня, зі сходу України приходять і питають, а хто ж такий Степан Бандера? Тобто, свого часу мене навіть одні журналісти були, вирізали цитату про те, що з контексту, правда, що Путін нам допомагає поширювати ідеї Бандери своїми ж діями, своїми вчинками, коли російська пропаганда називає всіх бандерівцями. І жителів Сходу, і Півдня України, які взагалі ніколи не знали історію про український визвольний рух, і саме серед жителів цих областей є найбільший інтерес, зацікавлення. Хто ж такий Степан Бандера? Вони задають дуже багато запитань. Багато запитань полягають у цих якраз полонових цих міфів. А от співпрацював Бандера з Гітлером? Чи не співпрацював? Чи він відповідальний там за вбивство певних людей? Чи він такий кровожерливий і так далі? І нам доводиться довготривало з ним розмовляти, розказувати його життєпис, розказувати його діяльність і демонструвати світлини з його життя. І хочу сказати про те, що люди дійсно виходять зовсім іншими переконаннями про цю особистість. Бо я завжди в першу чергу кажу, ми привикли бачити Бандеру в постаментах, в пам'ятниках. От сильний, вольовий, міцний і так далі. Але, як я завжди підкреслюю, це в першу чергу була людина. Так? З всіма вадами, які притаманні будь-якій людині. Чи й низькоросла людина, правда? Так, ну, низький ростом, але хочу сказати про те, що з всіма різними вадами, які притаманні і нам, людям. Але те, що особистість, яка на перше місце поставила ідею боротьби за українську державність, а десь на другорядні позиції, перенесла матеріальний статок, добро своєї сім'ї, добро дітей і так далі, от своє сімейне щастя навіть частково, відклавши десь на другорядні позиції, натомість повністю присвятивши себе боротьбі і чітко усвідомлюючи, особливо останні роки перед загибелью, про те, що над ним висить ось цей меч з боку радянських спецслужб, які рано чи пізно його будуть спробувати ліквідувати. Хоча, хочу, до речі, підкреслити, всі ми знаємо про те, що Богдан Сташинський вбив Степана Бандеру. Але загалом на сьогодні нам відомо про 8 замахів, 8 спроб його... Невдалих, так? Невдалих, так, до того. Невдалих, тобто різні агенти, спроби різноманітні, які в основному вдалося ліквідувати завдяки діяльності Служби безпеки ОУН і особистих охоронців Степана Бандери. Ну і простежуючи цю деталь, про яку ти говориш, про самовбивство Сташинським, так, і зараз бачимо недавні історичні події в Солсбері, так, коли агенти, новоспечені агенти ФСБ, ФСБ ГРУ, нас, знову ж таки, своїх давніх колег, так би мовити, так, от здійснювали іншими трошки методами. Так? До речі, Степан Бандера, от, просто в нього навіть є цитата, навіть, що приблизно про таке. Ще тоді, не будучи істориком по професії, тобто він усвідомлював і писав таке, це не дослівно, бо, на жаль, не знаю на пам'ять, може, не треба дослівно. Він говорив таке, що як би не мінялося Російська імперія в щось інше, ставлення росіян до українців, незалежники, завжди буде однаково. І як би не мінялася от їхня спроба поневолити Україну, вона буде продовжуватись різноманітними засобами завжди. Тому що Росія не хоче бачити вільної України. Тобто то саме, що ті ФСБшники, то що колишні ті КГБісти, та сама, що Росія, що Радянський Союз, що Російська імперія. Це тюрма народів, дійсно. І це ж нічого ж не міняється. Але, знову ж таки, інші історичні події, інші історичні реалії, проте такий символізм ну, зі сторони Сходу, зі сторони російської машини, так, пропаганди, має місце і має доволі таку ще потужну силу, згадуючи, знову ж таки, ті окуповані зараз території, про які ми згадуємо кожен день в інформаційних програмах. По-перше, якщо дозволити, дивіться, то, що я тільки що сказав, що це навіть прізвище, так? От Бандера, воно ж сильно звучить і страшно. Радянську, до речі, радянських інтелігентів деколи було, ну, як інтелігентів, напівінтелігентів, була деколи така дисгармонія, бо, тому що всі знали пісню «Аванті Пополо Бандера Роса». Так, яку співали іспанські повстанці в 30-х роках, там комуністи, які боролися проти Франко, що Бандера – це прапор іспанський, вперед люди з червоним прапором. І це завжди вносило якусь додаткову цікавість до цієї фігури, що ж то за Бандера такий. І от крім того, що оце ще було, давайте згадаємо радянські кінофільми. Як показувались бандерівці в кінофільмах?
Як? Давайте згадаємо найпопулярніший фільм, ну, звичайно, української кіностудії Довженка «Дума про ковпака». Пригадуєте, такий навіть серіал був? Так, в 70-х роках. От, геніальний актор Степанков зіграв цього кривавого партизана ковпака. Там німці, фашисти, люди, з якими можна розмовляти. А от бандерівці – не люди взагалі. В всіх фільмах було показано бандерівця не людиною. Тобто людину, яка продала свій власний народ. Чому? Бо в 39-му році прийшла Червона армія визволяти нас від панів, куркулів, так, дати нам свободу. А от оці бандерівці зрадили український народ. Розумієте? А зрадників ніхто не любить. Ця ідея визволення в 39-му році, ця ідіотська ідея визволення нібито нас від когось, вона зробила відразу будь-який націоналістичний рух, рух зрадників. Звідти потім і фашизм пішов. Тому що всі зрадники, звичайно, з фашистами. А з ким їм ще бути? Розумієте? То, що людина сиділа 3 роки в концтаборі, то якось і там, напевно, там співпрацювала з фашистами, то ніколи не згадувалось. Ось оця ситуація. Згадайте, там Юзю Цюкну, його сокирою, пригадайте всі фільми, якими, до речі, кіностудія Довженко дуже сильно уславилась, дуже вже наша рідна студія не любила бандерівський рух. Всі ці фільми про Західну Україну під час війни – тупа скотина бандерівець, нелюд, рубає людей, нічого людського нема, фашист набагато кращий. Ви розумієте? То саме і зараз. Так, хунта, так, от була. Також слово іспанське, також, послухайте слово хунта. Не там, от, воно звучить доволі зловісно. Розумієте, в пропаганді гра слів, обкручування слів грає величезне значення. Величезне значення. От, обкручування слова бандерівець, хунта, так, от, воно сприяє, от, слабій психології, оці слова, вони в нас сприймаються як щось лякливе, бо незрозуміле. Так? От, і сказати бандерівці, все, бояться. Я пригадую, бувши дитиною в 80-х роках, ми поїхали десь, були якісь змагання щодо коли, ми поїхали десь в Росію тоді. Ще, здається, був Радянський Союз, чи останній Радянський Союз. І нас реально питали, а що ви там на російською мовою, а що ви дійсно там всі ходите з автоматами по вулицях Франківську, а що у вас є ці дзоти там, а що ви дійсно вбиваєте русських там? І ми дітинська казали, так, звичайно. Бо ми ж були, ну, сміялися з того, а вони в це вірили. Це ніколи не зникало. Це загострилося зараз, коли просто війна, і потрібно було просто більш ширше розгорнути машину пропагандистську. Ніколи не зникало поняття бандерівець, це щось страшне, це зрадник всіх. Уб'є, заріже, нічого не скаже. Ось це отак було. Будь ласка. Ну, я би ще хотів повернутися. Всі ми знаємо Степана Бандеру, десь хоча б чули, кажуть жителі Західної України, і десь дещо додати до слів Мирослава. Перш за все, нам практично мало відома спадщина Степана Бандери. Адже особливо вже перебуваючи за кордоном, Степан Бандера залишив цілий ряд, більше можна назвати, публіцистичних статей. І от я вчора мав розмову говорити з учнями наших навчальних закладів міста, і наголосив їм на тому, що якщо відкриєш і поглянеш, то, в принципі, ми можемо сказати, що події сьогодення, кажуть, повторюються з тим, що писав Степан Бандера. Він чітко писав про те, що будь-яка би не була Росія, чи це буде більшовицька, чи біла Росія, чи інша Росія, вона все одно залишатиметься імперією. І прагнутиме поневолити Україну. І шлях України – це тільки збройний спротив, збройна боротьба, опора на власні сили, опора на власні збройні сили. І водночас наголошую на тому, що шлях ліквідувати ось цю загрозу з боку Росії – це розпад. Розпад колись великої Російської імперії на національні держави. Коли Росія стане невеличкою, маленькою країною, які будуть жити виключно росіяни. І не тільки ось цей розпад ось цих республік, які входили в склад Радянського Союзу, але й тих сотні народів, які зараз живуть у Російській Федерації, і частина з них прагне своєї незалежності, такі як татари, башкири та інші. Водночас, кажу, це от відкриваєш і бачиш, як події повторюються від 2014 року, і дивишся працю Степана Бандери «Перспективи української революції», бачиш, що практично все це повторюється, про те, що писав Степан Бандера ще тоді в 50-х роках. Водночас, російська пропаганда, кажу, знову сьогодні використовує оці старі, зашарілі вже радянські міфи, витягнули їх знову на поверхню, підшліфувала.
для того, щоб залякувати в першу чергу своїх громадян, так, що ось мусимо триматися там великого Путіна, бо інакше прийдуть злі українці, злі бандерівці, які ось тут нас, росіяни, люблять і будуть просто винищувати, вирізати і так далі. Успішно опробувавши ось цей міф на Донбасі, використавши, адже давайте пригадаємо 2014 рік, коли розпочиналися лише події в Донецькій, Луганській областях, який був основний міф? Що от прийдуть оці западенці, ці бандерівці, оцей правий сектор, ну вони ж націоналісти, вони бандерою ходять і так далі, і будуть знову ж таки забороняти нам говорити російською мовою, слухати наші пісні, будуть нас заставляти вчити українську і так далі. Тому, як би ми з вами не хотіли, але все ж таки постать Бандери і сьогодні, кажуть, викликає боязкість, занепокоєння в наших ворогів. Це не тільки щодо росіян, це і поляків є боязкість до постаті Бандери. Бугорці практично усіх наших сусідів. Всі вони, звичайно ж, постать Бандери в будь-якому випадку демонізують. Наше основне завдання – шанувати і пам'ятати цю особистість, підкреслюючи тим, що дійсно людина віддала все, і найбільшу цінність – це людське життя за те, щоб наша держава була сьогодні незалежна. Кожен, ми ж, наприклад, не забороняємо полякам не любити Пілсудського, хоча до нас, українців, до нього теж десятки, сотні запитань, адже він сприяв окупації українських земель, ліквідації Західноукраїнської Народної Республіки і так далі. Тому кожна нація має своїх національних героїв, і слід сказати про те, що нашим сусідам, хай вони опікуються своїми національними героями. У нас є свої національні герої, ми їх шануємо, ми їх визнаємо. І на сьогодні для мене важливо, для того, щоб ми добре пошанували цю особистість, це чудово, що у нас є пам'ятники, є вулиці. І навіть, як би дивно не звучало, зараз є ідея в Житомирі відкрити пам'ятник Степану Бандері. Не тільки там от, Західна Україна виключно і так далі. Найбільше, на мою думку, це буде те, що прах Степана Бандери слід таки перенести на територію України, в місто Київ, де за думкою Інституту національної пам'яті має бути пантеон наших національних героїв. Я особисто проти Києва. Він де жив? Він в наш, хай в нас і лежить. От його прах. Я серйозно, бо то щось Київ, Київ, Київ. Ну, що ти... ну на що нам того, щоб кожен третій день якісь там прибігали ватники там, і на хрест там щось малювали, чи що, розумієте? Хай він... Я проти Києва. Бо і тепер Інститут національної пам'яті після Вітровича вже не той буде інститут. Ну, так? Це так. Ну, після Володимира Вітровича. Якщо робити переносню праху, на... і не до Львова, до нас. Він тут народився, він наш. І хай дійсно його праху, той дійсно святий, боронить нас від всіх цих клятих ворогів. Давайте долучимо глядача, який дозвонився до нас. Доброго вечора, будь ласка, ви в ефірі. Даю, а най вже слухай. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні, козаки! Героям слава! Я сказав. Слава Україні, козаки! Героям слава! Та, героям слава! То не чути. Шаную вас, пам'ятаю вас, і трошки старший за ваше життя. Але люблю понад усе, то що ви піднімаєте особливо таке питання болюче. Мій батько особисто воював на Великій Вітчизняній війні. Майстрийко воював в Австро-Угорській війні. Хто переможе? Австрія, Руський, Путін чи Україна? Це питання? Дякуємо вам за вашу таку емоційну думку. Давайте ми будемо продовжувати. Можна що, Україна переможе, ніякі там вже Австрія реагувати. Україна. Можемо разом подумати, в чому сила пропаганди. Тому 50-60 років, як немає Бандери зараз, так, але бачимо, що ті самі ваші впливи, вони дієві. Вони дієві і попри інтернет-мережі, соцмережі, географію, можливість подорожувати, бачити інші частини світу, бачити інші частини життя. Результат той самий, фактично. Маєте на увазі, що... Пропаганда. Діяльність російської пропаганди, наскільки потужна. Ну, дивіться, це ж треба знати оцей образ ватника оцього російського. Так, він ж склався не за Путіна. Давайте почитаємо Гоголя, Достоєвського. Давайте почитаємо любого європейського мандрівника 19 століття, який побував у російській імперії саме на території Росії. Образ, от то, що нема російської нації, такої нації не існує, як явище. Це імперська якась збірка певних індивідумів, заряджених однією ідеєю ненависті і боязні іноземного. От,
на так званій Святої Русі, в Московії, спокону віків була ця ксенофобія. Ненависть до всього іноземного. Вони й далі такі. Згадайте анекдоти про чукчів, про молдаван. Свідоме приниження інших національностей. Так? Розумієте? І це не зараз сталося. Вони такі є, бо вони не є народ. Це щось таке дивне. Вкрасти все на світі, в тому числі і назву від нас, і історію від нас, не можна спокійно жити. Тому що вони такі і є. Тобто їм їдь за кордон. Не їдь за кордон. Їм все рівно. Вони їдуть в Париж. Вони його ненавидять. Тому що там чисто. І гарно. Розумієте? Ненавидять. І в ним нема, що, їм нема чим пишатись, крім сілої руського оружия, своїми ядерними боєголовками. Ось, єдине. Вони будуть жити 40 років без газу, в себе там в селі, але вони гордяться, що Путін всіх нагнув. Це ненормально. Таких націй більше не існує. Проблема в тому, що Друга світова війна закінчилась не так, як вона повинна була би закінчитись. Вона повинна була закінчити, як Перша світова війна закінчилася, в принципі, логічно, знищенням всіх імперій, російської, австрійської, австро-угорської і німецької імперії, так, тоталітарних імперій. Так само Друга світова війна мала завершитися зміною тоталітарних режимів, як Німеччини, так і Радянського Союзу. І такий самий Нюрнберзький процес мав би бути і над комуністами, і над Сталіном. От Німеччина очистилась, цінє, і поки цей монстр існує, і ця психологія народу, який просто, не то, що піддається на пропаганду, народ не може жити без пропаганди. Тому що без пропаганди потрібно почати думати. А думати шкідливо для них. Ось і все. Нічого тут, ніякі Парижі, ніякі закордони нічого не змінять. Бандера, з ними розмовляти на цю тему просто не потрібно. Вони не зрозуміють. Як пес не зрозуміє, не знаю, чому балет такий красивий. Ярослав. Ну, якщо ми говоримо про російську пропаганду, то слід сказати в першу чергу, що це витворилося теж, кажуть, не нещодавно, так? Ще від Російської імперії, Радянського Союзу і сьогоднішня Росія досить активно в поширення своїх, як би це назвати, ідей, поглядів, думок, а вкладає величезні кошти, величезні зусилля на різних рівнях. На простому рівні, на дипломатичному рівні і так далі. На будь-яких рівнях вкладаються величезні кошти, працюють ну, зараз телебачення, свого часу преса, видання, газети, книги, інтернет сьогодні застосовують для того, щоб в першу чергу навіть для цілого світу продемонструвати про те, що українці, ось ці, які зараз борються за свою державність, це є прихильники ідей Бандери, а Бандера співпрацював з нацизмом, а ми знаємо, Європа боїться нацизму, взагалі навіть такого слова, після подій Другої світової війни, і тому асоціюють от Україну, ось цих, які борються за наших захисників на сході України, асоціюють. Ну, російська пропаганда намагається їх асоціювати з Бандерою для того, щоб продемонструвати світові, що в Україні є там нацисти, фашисти і так далі, які прагнуть не тільки захистити свою власну землю, а претендують і також і на інші землі, в тому числі і на Росію. Тому машина ця працює, і в цій гібридній війні нам доволі важко країні вести боротьбу на рівних в пропаганді. Звичайно, що діяльність Інституту національної пам'яті, навіть декілька років діяльність нашого Міністерства закордонних справ, нам давалося ось дещо ліквідовувати ці міфи, захищати інтереси України, українського народу, демонструвати про те, що російська пропаганда, кажуть, перекручує дуже багато історичних моментів, історичних фактів. Звичайно, в сьогоденні ми будемо бачити, як зараз нове Міністерство закордонних справ буде справлятися з такими функціями, адже, знову ж таки, наголошу, що Росія в пропаганду вкладає величезні мільярди доларів для створення такого негативного образу України на світовій арені. Тут я мушу згодитися, тому що який бюджет Інституту національної пам'яті? Мільйон гривень, може, два? Який? Який інститут навіть був містець? На який, ні, добре, скільки було там? 20 мільйонів гривень Росія щорічно викидає на пропаганду, на ці всі канали, понад 50 мільярдів доларів. Доларів. Це якби грав Реал Мадрид і, не знаю, там, Славіо Тенія. От. От таке. Давайте послухаємо ще глядача, який додзвонився. Будь ласка, ви в ефірі. Алло, доброго вечора вам. Доброго здоров'я. Особливо доброго вечора вам, пане Мирославе. Дивіться, є дуже цікаве питання. Усі люди
чоловіки, мужчини мого покоління, вони це знають, але їм якось соромно це казати. Тільки я попрошу зараз не виключати мене з ефіру. Я коли служив на строковій службі в армії, це був кінець 90-х років, було таке страшне слово «дідівщина», знаєте, таке. І ви бачили, як в цьому показують на відео, як зараз знущаються над нашими військовополоненими ДНРівці. Оце саме творили колись оті самі хлопці Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська область, так? Скажіть мені, цей Стефан Бандера так навчав таке робити? Чи не здається? Але питання не в тому. Питання в тому, як ви думаєте, що ця війна не може бути стимулом для того, щоб нарешті до наших людей прийшло якесь переусвідомлення якихось інших моральних цінностей? Тому що ми не зрозуміли. Чуєте, це саме творило, але ніхто вам цього не скаже, тільки я вам це скажу. А наші хлопці? Добре, дякую. Що наші хлопці робили дідівщину, так? Тому числі, правильно робили, що такого? Значить, правильно. Вони ж боялися бандерів, і так правильно. І в таборах то саме було, що, типа, серед всіх тих в'язнів, сталінських таборів, бандерівці виживали, бо кучкувалися. А ми це втратили. Ми перестали кучкуватися. Я от в 14-му році, от, власне, коли це все почалося, я так говорив навіть на телебаченні, що навіть армія була беззбройна майже, але Петро Порошенко, якби він став хоча б на місяць президентом просто Західної України, то Західна Україна в 14-му році на тому запалі просто знесли би ті ДНР, наші хлопці. Це є, що це, що наші діди там щемили в русській армії росіян? Прекрасно, що це погано. Що ми можемо зараз переосмислити? Що нам переосмислювати? Що ми сильніші від них духом? Що в нас дійсно є справжні герої, як Степан Бандера? Справжні. Бо тому, що такий рівень брехні вилитий на нього вже такий, що вже могли б і ми засумніватися. Але ми не сумніваємося. А в них таких героїв нема. Які вони герої? Там Павка Карчагін, все ж вигадане. В них героїв нема. Хто там? 28 панфіловців, яких не існувало. Хто там ще? Жуков, той кат, який там мільйони людей мучив просто так, пускав під кулеметні черги людей з палицями, а не з гвинтівками. У них нема таких героїв. А в нас є. І в тих хлопців було, і тоді, і завжди було, і буде. Нас сподіваються, що нове покоління виросте тако, що буде знати, що ми є ми. Ми є ми, і нас ніхто не залякає. І ми самі, кого хочеш, будемо щемити, якщо щось така ситуація така буде. Ярослав, хочу сказати, якщо відповісти на дзвіночок телеглядача, особливо на останні, якщо ми порівняємо останні роки незалежності нашої країни, то хочу сказати про те, що люди навчилися краще гуртуватися, об'єднюватися. Звичайно, змінилися погляди. Війна змінила багато людей, змінила їхні думки і погляди взагалі на відношення до держави, як інституції, проявила велику, і тут знову ж таки велику роль відіграла російська пропаганда. Навіть для багатьох колись людей, які не усвідомлювали себе навіть українцям на півдні і сході України, які просто вважали себе там, ну, чи росіянами, чи українцями, чи хохлами, ну по-різному. Вони для себе, для особливо російська пропаганда зробила те, що зараз вони себе усвідомлюють чисто українцями, прагнуть жити в цій державі, розбудовувати цю країну. Так, звичайно, що десятиліття перебування України в складі Радянського Союзу не прийшли намарно. Виросли цілі покоління, які були досить активно, чесно кажучи, пропагандою радянською окутані, одурманені, можемо так назвати. І сьогодні ми поступово, як кажуть, багатьох українців зникає ця пелена дешевої ковбаси в кінці 80-х років. І ми усвідомлюємо, що для себе Радянський Союз. І ми чітко усвідомлюємо для себе, що хоче Росія. Росія хоче відновлення Радянського Союзу 2. Великої держави, і в іншому випадку просто Росію підпирають інші сусіди, особливо Китай, і Росія чітко усвідомлює, що вона під загрозою, тільки, як кажуть, великим кулаком, і певне, що українськими грудьми буде закривати далекий-далекий схід, а не росіянами. Тому російська пропагандивна машина працює сьогодні на повну катушку, і, звичайно, що протиставити нам щось їй дуже важко. Для нас Степан Бандера – це дійсно герой, для багатьох українців. І я таке завжди наведу таку цікаву статистику. Проводилися соціологічні дослідження. Ще у 2013 році близько 37% українців вважали Степана Бандеру героєм України. Так?
Останні дослідження, які проведені були у 2018-му, ця цифра вже сьогодні становить 52% українців визнають. Тобто робота нашого музею, істориків, видання книг, вихід, появи в світ фільмів і так далі, дає розуміння, що це була за особистість, дає розуміння усвідомити про те, що це дійсно герой України, який боровся за нашу незалежність. І останній на сьогодні телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка. Дякую, слава Україні. І в мене одна єдина ведучий молодець, 15 балів, зібрав таку красиву команду, таку відповідь, боротьба за Україну, боротьба за долю наших дітей, майбутніх. Але найбільше мене болить одне єдине питання. Панове, ви один і другий, Славік, і другого не знаю. Пан Мирослав Кошик. Коли ви приїдете десь на периферію, по тих селах розкажете дітям, навчальним закладам, як будувалася Україна, яке було щастя, яке була доля. Дякую, успіху вам. І хотів би вас побачити на Рознячівщині. Дякуємо вам за таку думку, побажання. Ну, додам до запитання, що маємо декілька хвилин до завершення, що зважаючи на результати виборів, ми можемо деколи сумніватися про те, що про такі рухи, в тому числі про Бандеру, потрібно говорити більше там в центрі, на сході, так? Але бачимо результати і бачимо, що тисячі там голосів набирають такі політичні сили, як, скажімо, ОПЗЖД і інші, то, ймовірно, дзвінок прохання глядача має силу. Так? Абсолютно, я погоджую. От, власне, тут, до речі, можна через музей робити. Ну, головне фінансування, бо треба теж десь і поїхати, і бензину заправити. Тепер то, що... Так, звичайно, хочу сказати, відповісти. Ми стараємося в міру можливостей. Я завжди кажу і наголошую працівникам нашого музею про те, що ми не повинні сидіти і чекати, коли прийде відвідувач в музей. Це хибне уявлення, треба йти до людей, доносити їм історичну. Ми, як історики, можемо тільки історичну складову донести на основі фактів і документів. Звичайно, ми стараємося десь робити виїзні виставки. Намагаємося, якщо не маємо технічної можливості виїхати в район, то хоча б дати, передати. У нас є, для прикладу, непогана виставка банерна, створена до 100-річчя Степана Бандери. Для прикладу, ми намагаємося її передати, щоб вона мандрувала, так, щоб вона в нас не лежала, для того, щоб люди могли з нею запізнатися, побачити і так далі. Звичайно, що найчастіше ми десь охоплюємо Франківську, околицю, або де є наші філіали нашого музею, там Косів, Рогатинщина. Беру собі до уваги Рожнячівщину. Я думаю, їхати що на Рожнячівщину. Поїдемо на Рожнячівщину, якщо є запит людей, постараємося вибрати, домовитися із навчальними закладами, щоб десь в школах чи в народних домах розмістити виставку, таку переносну. Я думаю, що ми можемо це реалізувати найближчим часом. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що Мирослав Кошик і Ярослав Коричук були гостями студії обласного телебачення «Галичина», котрі ми згадували сьогодні Степана Бандеру у зв'язку з 60-річчям часу його загибелі, яку, власне, цю дату ми визначаємо цими днями. Дякуємо, що були разом з нами, телефонували, побачимося у наступних ефірах. Доброго вечора, доброї ночі.